Вітаю, шановні телеглядачі. Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Слідчим суддею Центрального районного суду Миколаєва Іваном Дірком розглянуто клопотання слідчого про продовження строків тримання під вартою 33-річного громадянина, який підозрюється у вбивстві начальника Миколаївської митниці в 2010-2014 роках Артура Полякова. Нагадаємо, 3 квітня 2018 року у Миколаєві у квартирі по вулиці Радіо було вбито Артура Полякова. Тоді було затримано двох осіб, яким на період досудового розслідування обрано запобіжний заходи у вигляді тримання під вартою. Одному з них було повідомлено про підозру за частиною 2 пункту 12 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», яку згодом органом досудового розслідування замінено на частину 5 статті 27 Кримінального кодексу України, тобто у посібництві у вчиненні умисного вбивства з корисливих мотивів. На сьогодні, за версією сторони обвинувачення, затриманий особисто не вчиняв насильницьких дій. Слідчий суддя Іван Дірко задовольнив клопотання частково та ухвалив продовження строку тримання під вартою до 2 жовтня 2018 року з можливістю внесення застави в сумі 352 400 гривень. 29 серпня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у акваторії Чорного моря в селі Морському на відстані 200 метрів від берега знаходиться тіло жінки. На місце виїхав черговий караул 8-ї державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальники дістались до загиблої за допомогою моторного човна та транспортували тіло жінки на берег. Причини та обставини з'ясовують правоохоронці. На території городища «Дикий сад» миколаївці прибирали територію від трави та сміття. Захід відбувся в рамках підготовки відкриття музею на території археологічної знахідки. Власне, сьогодні вирішили провести толоку по прибиранню дикого саду, тобто ми вже багато років займаємось цим, всілякі суботники влаштовуємо, прибираємо. Коли ця територія більше була схожа ще на свалку, на звалище відходів, пластику, а не на городище. Учасників акції збирали закликами у соцмережах. Прийшло 20 чоловік. Від трави чистили територію, де ще не проводились дослідження археологами. По-перше, це рідне місто, це історія нашого міста, нашого краю, і ми тільки за те, щоб допомагати будь-яким чином у цих розкопках, навіть звичайним прибиранням. Ініціативу учасників акції відзначили і археологи. Миколаївці, ми з ними вже третій чи четвертий сезон співпрацюємо. Миколаївці. Ми з ними вже третій або четвертий сезон співпрацюємо. А вони, як волонтери, брали участь і в археологічних розкопках. Так як ми поспішаємо до 1 вересня, як до відкриття? Так. Ось вони проявили ініціативу, щоб допомогти нам зачистити від трави основні об'єкти, які ми ще не встигли. Відкриття музею «Просто небо. Дикий сад» відбудеться 1 вересня о 15-й годині. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. Продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. А я передаю слово своїй колезі Ірині Федоровській, яка познайомить вас із клубом «Бороданів» Миколаєва та розповість про їх вечірку, яка відбудеться незабаром у Миколаєві.